Народні депутати просто от зараз подали більше 16 тисяч правок до законопроекту про банки. Це попри те, що час підготовки документа до другого читання ще й скоротили, друзі. Згідно із законопроектом, якщо банк вивели з ринку незаконно, націоналізацію не можна скасувати і повернути фінансову установу власнику. Збитки можна буде відшкодовувати лише грошима. Хто подав найбільше поправок? Давайте подивимося. Найбільше правок подав народний депутат Антон Поляков, якого у листопаді виключили з фракції «Слуга народу». Він вніс 6033 поправки. Голова партії «За майбутнє» Віктор Бондар подав 1911 правок до законопроєкту про банки. Решта ініціатив – від представників партії «Слуга народу». Відтак Дмитро Чорний запропонував 1781 поправку. Ольга Василевська-Смаглюк внесла 1689 поправок. Олег Дунда подав 1656 поправок. Сергій Демченко подав 1463 поправки. Олександр Дубінський запропонував до розгляду 1199 поправок. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, з нами на прямому відеозв'язку. Пане Олеже, ну от як бачимо, так переважна більшість тих депутатів, які подали просто величезну кількість правок, вони саме від «Слуги народу». Це, знову ж таки, внутрішнє протистояння, так, лобі певних осіб намагається якомога сильніше відтягнути голосування у другому читанні цього законопроекту. Взагалі, ви бачите, парадоксальна ситуація. Президент просить невідкладно прийняти цей закон, бо це одна із вимог Міжнародного валютного фонду для отримання кредиту. Уряд просить прийняти, а президентська фракція робить все, щоб цей закон не був прийнятий не ближче рік. Тому що розглянув 16 тисяч правок, це треба півроку, якщо не більше роботи. Тобто фракцію «Слуга народу» треба перейменувати у фракцію «Слуги олігархів чи дияволів», які вкрали 6 мільярдів доларів із привату і не хочуть їх повертати. Оці подання поправок переслідує одну мету – завалити закон і не вернути вкрадені в українців 6 мільярдів доларів. Нагадаю, ми просимо кредит у Міжнародного валютного фонду 5 мільярдів, а з одного привату вкрали 6 мільярдів і українська влада доларів. А українська влада нічого не робить, щоб вернути ці гроші. Тому це найбільший обман в історії України, коли йшли на вибори, розказуючи, що слуги народу, а сьогодні обслуговують інтереси олігархів для того, щоб не вернути вкрадені українцям гроші. Замість того, щоб навпаки витрусити ці вкрадені гроші, з-під землі їх знайти, принести до бюджету на фінансування медицини, на фінансування армії, на фінансування підвищення пенсій, то вони беруть, захищають тих, хто вкрав ці гроші, і роблять усе для того, щоб ті, хто вкрав, не понесли відповідальності і не вернули ці гроші. Українці повинні робити висновки, як обдурили фактично на виборах, коли розказували одне про захист людей, а сьогодні захищають олігархів. Такого не було в історії парламентаризму, щоб увесь парламент служив одному олігарху. А нам розказували, що це слуги народу. А виявилося, що це слуги диявола, які обслуговують, працюють проти народу. Тому я вважаю, що цей закон має бути невідкладно прийнятий і зробити, я вимагаю від антикорупційних органів, зробити все, щоб вернути вкрадені гроші і з привату, і з інших банків. Тому що на стабілізаційний фонд, на допомогу по боротьбі з коронавірусом уряд передбачає всього 90 мільярдів гривень, а вкрадені десятки мільярдів доларів, які б могли служити на відновлення української економіки. Тому сьогодні ключове завдання. Коли розказують про боротьбу з корупцією, треба починати її з тих, хто афілійований з владою. Тому що ті, хто причетні до влади, вони вкрали і ні за що не відповідають. А нам імітують боротьбу з корупцією, ганяючись там за 100 доларів, хтось десь взятки взяв. Мільярди вкрали і ніхто не вернув до сих пір. Тому реальна боротьба з корупцією буде, коли буде прийнято закон, коли будуть повернені вкрадені мільярди із банків, які виведені, коли будуть притягнуті до відповідальності ті, хто знищує українську енергетику, ті, хто дерибанить землю українську під час чуми, от тоді буде реально, люди побачать, що є боротьба з корупцією.